У ході урочистої церемонії відкриття змагань старішину російського більярду, який нині мешкає у Дніпропетровську, тепло привітали віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко та головний суддя змагань, арбітр міжнародної категорії Юрій Цепков. Після чого Олександр Карменович, попри свої 88 років життя, з яких 74 займається улюбленою грою, не кліпнувши оком, впевненим символічним ударом міцної руки, поклав початок змаганням. Очень благодарен Федерации бильярдного спорта, что они уделяют много внимания этому виду спорта. Это чудеснейший вид спорта. Это не только я могу сказать, мне сегодня исполнилось 88 лет. Это чудесный вид спорта, который помогает, можно сказать, во всех отношениях. Що стосується турніру, то в ньому, на жаль, взяла рекордно мала кількість учасників, трохи більше 20. Хоча ще декілька років тому чемпіонат області збирав близько 100. Подібне підсумок чвар і непорозумінь та недолугої політики, які блукають коридорами Державної служби молоді та спорту України. Саме з її мовчазної згоди у більярдному спорті одночасно існують дві федерації. Що і призводить до деструктиву від роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл до змагань чемпіонатів Європи і світу. Відносно звітних, то під дахом більярдно-спортивного клубу «Рассвіт» зібралися практично усі найсильніші за рейтингом гравці. Фінал красномовне тому підтвердження, як за прізвищами, так і за перебігом подій у матчі. 3-2. Перемогу у ньому святкував Євген Талов, якому поступився Костянтин Кулик. Третіми фінішували Петро Вікулін і Стас Хоруженко. Эта игра совмещает все. И классическую пирамиду, и московскую пирамиду. Она совмещает все элементы. И Невскую пирамиду. Вот. Очень хорошие отзывы она получила в интернете, как только появилась. Мы ее пробовали на любительском уровне. И сейчас у нас на официальном уровне уже профессионалы играют ее. Профессионалы у нас серьезные. И чемпионы Европы, и абсолютно чемпионы Украины.